Мітинг перед адміністративною будівлею Миколаївського суднобудівного заводу. В Миколаєві розпочалась кампанія з вакцинації населення. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. В Миколаєві перед адміністративною будівлею Миколаївського суднобудівного заводу відбулася акція протесту. Звільнені працівники написали звернення до директора, в якому вимагають виплатити їм компенсацію за затримку виплати заробітної плати. Перед входом в адмінбудівлю зібралося близько 30 людей. Це колишні робітники заводу, звільнені у різні періоди часу. Була перерахована сума 85 мільйонів. 54,3 мільйони були перераховані на заробітну плату. 31 мільйон перерахований на компенсацію. Це з розрахунком на те, що буде перераховано до пенсійного фонду. Цього не було зроблено. До учасників акції вийшов директор заводу Валерій Калашніков. Чоловік пояснив ситуацію, яка склалась з виплатою компенсації. Сума компенсації за затримку по заробітній платні звільненим, безумовно, вона існує. І це ваше законне право. Ніхто його нікуди не відкидав. Зараз такої можливості у мене, як у директора, немає. Ми розуміємо цю суму фактично до кінця. Тому що треба було її вивести. Не можна було просто взяти її ні звідки. Вона буде виплачуватись з тих контрактів, які нам обіцяли тут же. Компенсація за затримку по виплаті зарплати складає приблизно 25% від суми заборгованості. Ось бачите, скільки людей. Ось 20-30 людей прийшло. А звільнених, директор каже, близько 500 людей. Вони вже навіть не цікавляться. Одна справа, якщо там 30 тисяч заборгованість була, ну, мала сума компенсації. А ось у мене 200 тисяч, то це ж пристойна сума компенсації, розумієте? Люди написали колективну заяву, у якій вимагають надати їм офіційну відповідь, коли та як буде виплачуватись компенсація. Нагадаємо, 17 липня відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. Наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості по зарплаті 800 колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень. «Укроборонпром» гроші перерахував. До 23 липня всі борги по зарплаті погасили, але без компенсації. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві розпочалась кампанія з вакцинації від дифтерії і правця. Чи готові медичні заклади задовольнити потреби людей, дізнавалися кореспонденти Суспільного. У Миколаєві проблем з вакцинацією людей немає і не передбачається, говорить головний експерт Миколаївського обласного управління охорони здоров'я Ольга Присяжнюк. Точних цифр не називає, але каже, медикаментів вистачає. Станом зараз є достатній кількості вакцини, тому її в нас і постійно бувають, ідуть поставки за державний бюджет, централізовано. Ми отримуємо це на місто, на область, а із області це вже безпосередньо потім розповсюджується по всім поліклінікам і по всім центрам. Вакцинацію від дифтерії та правця у дорослому віці починають робити з 16 років, потім кожні 10 років. Ольга Присяжнюк говорить, цього року люди відповідальніше ставляться до щеплень, тому зараз кількість вакцинованих є найбільшою за останні кілька років. За 6 місяців 2019 року по місту Миколаївна у нас щеплено всього 44%, 60% по дорослому населенню від дифтерії правця. У 2018-му за 6 місяців у нас було щеплено лише 33% і 80%. Тобто за 6 місяців цього року ми зробили на 11%, щепили більше населення. Населення почало розуміти, що це необхідно. Вакцинація безкоштовна. Для того, щоб зробити щеплення від дифтерії та правця, зараз достатньо звернутися до свого сімейного лікаря або прийти до поліклініки за місцем проживання. Ольга Присяжнюк каже, вакцинують не тільки тих пацієнтів, які уклали декларацію з сімейним лікарем. Якщо укладена декларація, пацієнт приходить, лікар його оглядає, вони вакцинуються. В подальшому з 2020 року розрахунок, от що я вам говорила, казала, розрахунок, скільки нам потрібна потреба по віковому складу, іменно, щоб ми розуміли, скільки нам потрібно вакцини замовити на майбутній рік, буде вже робитися по деклараціям. Але оце населення, живе населення, яке проживає на нашій території,
території обслуговування кожної поліклініки, кожного центру, воно нікуди не дівається, воно так само враховується, оскільки, перш за все, ми думаємо про профілактику, щоб для того, щоб воно було здорове і щоб не було розповсюдження інфекційних захворювань. Зараз в Україні є понад 3 мільйони доз вакцин від дифтерії та правця. Дифтерія – це досить небезпечна хвороба. До 3% тих, які хворіють, можуть навіть і загинути, померти від цього, що мають цю хворобу. То ми закликаємо всіх, щоб вони вакцинувалися. Єдиний захист проти дифтерії – це щеплення. Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Поки це все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.